Олександре, зараз ти чи не єдиний артист, який відкрито підтримує кандидата в президенти? І мова йде про Юлію Тимошенко. Минулої президентської кампанії, чи не всі артисти підтримували Юлію Тимошенко? В тур їздили всі. Від Наталі Могилевської до Потапа і Насті. Зараз залишився тільки ти, ну і ще Настя Приходько. Залишився. Я думаю, що артисти б з задоволенням поїхали далі підтримувати, але запросили тільки мене. Скільки тобі зараз платять за підтримку Юлії Тимошенко як кандидата в президент? Я озвучувати суми не буду, тому що вони достатньо невеликі. Більше в мене ідейна ситуація, так само, як і минулого разу було. Про які суми йде мова? Це десятки тисяч доларів? І затратні частини в більшості випадків. Тобто це забезпечується звуком, світлом, там, транспортом, проживанням, харчуванням і так далі. Тобто твого гонорару там немає, ти хочеш сказати? Гонорару за ці концерти. Чи, можливо, тобі щось пообіцяла Юлія Тимошенко? Посаду якусь, міністром культури, можливо, ти станеш? Ти мене уявляєш собі міністром культури? Коли артисти починають брати участь активно у політиці, то не можна уявити вже все, що завгодно. Я давно вже приймаю, беру участь в політиці. Давно беру і давно міг стати депутатом народним, вже декілька скликань. Але поки що відмовляюсь, тому що не відчуваю, що я потрібний. Тут зараз я потрібний на цьому етапі Юлії Володимирівні. Я це відчув, вона попросила, я відчув це, я їй допомагаю. Коли вже я буду відчувати, що я можу більш потужно і кращим бути депутатом, ніж співаком, тоді, можливо, я над цим замислюсь. Олександре, ти був першим співаком, першим артистом, який представляв Україну на пісенному конкурсі Євробачення. Ти, напевно, стежив за всім перебігом подій, що відбувалося навколо національного відбору Євробачення цього року. Чи ти погоджуєшся з тим, що Україна зрештою відмовилася від участі? Чи ти погоджуєшся з оргкомітетом? Яка твоя думка? Якщо ти пам'ятаєш, коли я їхав на Євробачення, ну ти не пам'ятаєш, але я тобі... не пам'ятаю. Ні, я тобі розповім просто, яка ситуація була. На наше місце України в списку учасників, да, конкурсу претендувало 5 країн інших європейських. Я більше витратив часу на те, щоб Україна взагалі брала участь в Євробаченні, ніж на підготовку до самого Євробачення. Для мене це дуже важко, і не тільки для мене, для цих тих людей, які працювали, це дуже важко далося для того, щоб так просто відмовлятися. Кого ти підтримував у національному відборі і взагалі у всій цій історії, яка розгорілася навколо співачки Марув, ти на чиємусь боці був? Ти знаєш, я якось подивився, ну мені, можливо, це мій смак, але це мій особистий смак. От ніхто мені сильно не сподобався. Цього разу це не були номери Євробачення в моєму розумінні, назвемо це так. Вокалу я не почув жодної людини. Тобто всі співали погано. Не погано, так як вони вміють, але це не був той рівень, який було потрібно. Ну, це моя особиста думка.